Представляємо вашій увазі старовинну ікону Пантократ у латунному окладі кінець 19 століття. Характеристики. Матеріали – латунь, срібло та золото. Розміри – 18 на 14,5 та на 2 см. Період – кінець 19 століття. Походження – Центральна Україна. Ця раритетна ікона Ісуса Христа – це ідеальна можливість привітати когось з православним святом. Для цього вам треба тільки придбати її в онлайн-магазині «Фама».